У Малі арештували підозрюваних у вбивстві французьких журналістів. За причетністю до злочину малійська поліція спільно з французькою затримала близько 10 осіб. Журналістів французької радіостанції Гілсен Дюпон та Клода Верлона викрали напередодні у малійському містечку Кидал. Невдовзі їх тіла знайшли на безлюдній дорозі біля міста. Тіла загиблих уже доправили на батьківщину. Відповідальності за вбивство поки що ніхто на себе не взяв. Утім, французький міністр закордонних справ Лоран Фабіус звинуватив усьому малійське терористичне угруповання.